Шалена автопогоня міськими вулицями – це не сюжет голівудського блокбастеру, а вінницька реальність. Чотири екіпажі ДАІ на шаленій швидкості півгодини переслідували Горе Шумахера на автомобілі Audi, який проігнорував їхню вимогу зупинитися. Дивом обійшлося без людських жертв. Понівеченими залишилося лише 5 автівок. Подробиці у сюжеті нашої Олени Гук. Про те, що вулицями міста на великій швидкості ганяє чорна Ауді, інспекторам ДАІ повідомили вінничани. Чотири екіпажі даївців взялись наздоганяти автівку. Вимогу зупинитися водій-втікач вперто ігнорував. Драг-рейсинг по Вінницькій розпочався о 7:30 у четвер з вулиці 1 травня. Далі Чорновола, Київська, Явазовського, потім зворотному напрямку до Центрального мосту і по Соборній. Тут втікач ледь не збив людей, що виходили з трамваю, і навіть не подумав зупинитися. Далі Хмельницьке шосе, блока Келецька, ля Ліратушної, Медведєва. На перехресті останньої 40-річчям перемоги горе-водій зіткнувся з автомобілем «Кія», який рухався по головній дорозі. Ауді закрутило, воно зачепило ще 4 автівки, що були припарковані поруч. На цьому все і закінчилося. Від ударів у машини водія відлетіло колесо. Жахливі були сирени, вибігла на балкон, летить машина, перекресток, удар. Синя машина сюди, а далі удар, знов удар, і я розумію, що все. Не бачила, я була на балконі, я не бачила. Ми вже вибігли, коли я почула, що машину стукнули нашу. Ви водій цього автомобіля? Ви керували транспортним засобом? Вам задають питання, шановні. Я не хочу відповідати. Вам задають питання? Я розумію. Хто керував транспортним засобом? Говори спокійно, не треба нічого. Я. Ви керували транспортним засобом? Ви щось вживали сьогодні чи ні? Ні. У наркодиспансері ж констатували, чоловік у стані наркотичного сп'яніння. В його крові виявили залишки амфетаміну та анубісу. Документи в нього були відсутні. Взагалі, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, посвідчення водія, перевірили по наявним облікам, які в нас є в Державтоінспекції. Значить, було встановлено, що в 2013 році даного водія притягували до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані, а саме наркотичне сп'яніння. Суд позбавив його керування на 2 роки. Відповідно, він не мав права сідати за кермо автомобіля. Тепер 26-річний вінничанин щонайменше 10 років і не сяде за кермо автівки, кажуть у ДАІ. А ще йому доведеться відшкодувати збитки людям, чиї автівки розтрощив. Їхали з дому з отцом на роботу. І тут ні з того, ні з сього сработали подушки, я по тормозам і є. Я приїхав взагалі до аптеки і десь без 28 припаркувався і сидів в машині. Фактично весь перед машини знесений. Двигун, то я так заглядав через щілину, вроді би цілий, але радіатор, вся ця передня підв'язка, тут, похоже, там нема слова. Немає слів і в даївців, коли їм доводиться стикатися з подібним. Міські та обласні інспектори оголосили безстрокове полювання на безвідповідальних водіїв. Кажуть, через них стрімко зростає кількість аварій. Минулого місяця у 3,5 рази. І виною тому, як правило, перевищення швидкості та зелений змій. Щодня зупиняють щонайменше 500 нетверезих кермувальників. На сьогоднішній день вже в нас 3940 водіїв оформлені за керування в стані алкогольного сп'яніння. Погоною зі щасливим кінцем називає наздоганялки водія під Дурманом та інспекторів ДАІ Андрій Гальчинський. Досвідчений гонщик аварію бачив постфактум, годину по тому. Не гадав, що у Вінниці може бути голівудський сценарій. Чудом ніхто не пострадав, а автомобіль опасен навіть при скорості 5 км в час. За того, що маса автомобіля там 1,5 тонни або тонну 300, да, то вже він наїжджає на чоловіка, толкає, бідро ламається, тому що, як правило, першим, що касається, це бідро. Вот. І наїжджає, і маса автомобіля, колесо, чоловік вже страдає. Ми тут бачили, що і 60, і 120, і, в общем, на різних скоростях по всьому місту це шло преслідування. Міру покарання гонщику визначатиме суд, але відповідати йому доведеться за усі порушення. А це щонайменше 3 статті різних кодексів України. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».